Жителі Банилова Підгірного влаштували акцію протесту з вимогою забрати подалі з території населеного пункту поліцейський пост. На переконання місцевих, правоохоронці замість виконання своїх прямих обов'язків лише заважають нормальній життєдіяльності села. Поки тисячі кубометрів карпатського лісу незаконно вивозять за межі України, буковинських селян переслідують за одну підводу зібраних дров. Аби захистити односельця від дій правоохоронців, жителі села Банилів-Підгірний вийшли на вулицю. Заготівля дров на зиму для пана Віталія закінчилась прикрим інцидентом. Чоловік навіть не міг уявити, що за одну підводу деревини, яка гнила на березі гірського потоку, його можуть притягнути до відповідальності. Син пішов заготовити в річки, які валялися там на пасовиську, позбирав протягом місяця. Склав їх. Ми загрузили і перевозили. Працівник поліції зупинив, визвав оперативну групу, які тримали від часу дня до половини дев'ятої вечора. Наступного дня селяни зібралися біля поста, де зупинили підводу та зажадали пояснень від головного поліціянта Сторожинецького району. Нашим нарядом було зупинено трактор, який за собою тягнув оцю фіру, яка везла лісодеревину, дрова. Без відповідних документів. На сьогодні таке поняття, як просто брати з лісу деревину, не може бути. Кожна деревина сьогодні обліковується. Місцеві бідкаються. Споконвіку існували завдяки лісу, а заробити на опалення житла взимку у селі можливості практично немає. Це гірська місцевість, і я думаю, що наші люди мають право на те, щоб якось якимось чином заготовляти дрова, хоча б безкоштовно. Це не то, що їм ще повинні би, напевно, платити за те, що вони прочищають територію і збирають ці дрова непотріб по лісу, по річці. Водночас селяни нарікають на роботу поліцейського посту. Його розмістили у Банилові-Підгірному виключно з метою недопущення крадіжок лісодеревини. Натомість правоохоронці перевіряють навіть легкові автомобілі та копирсаються в особистих речах, чим створюють незручності для людей. Траву мав і барабулі. На фірі мене сперли, нацали, що це. Що я в мішках в мене є. Третій місяць вони тут стоять. Діти бояться ходити, бо міліція – це щось страшне. Що це у нас селочний посілок? Селочний посілок, що тут у нас саме більша преступність. Приходить ніч, сирени, кругом кожна дорога, вони їдуть, вівкають, півкають, діти сплять. Яке вони мають право це робити? Тут у селі їх поставили тут перевіряти, вони тут мають перевіряти. Тим часом за правопорядком у селі належно не слідкують. Ще більше року тому у домівку пана Тодора проник злодій, однак господар повернувся додому раніше, ніж планував. Чоловікові таки вдалося відвоювати своє майно, але злочинець завдав йому значних травм. І так до сьогодні у не були всі правоохоронні органи, нічого, ніякого діла не відкрили, не визивали. А за підводу тут якихось пару дров, які селянин взяв, вони вже тут кримінальне діло відкривають. Представники районної влади також не бажають слухати аргументів місцевих жителів. Якщо вони дійсно збирали ці дрова на березі річки, так як людина про це вказує, то, мабуть, мав би бути дозвіл від водного господарства. Люди не хочуть, щоб в селі Банилів-Підгірний перебував пост патрульної поліції, оскільки воно заважає їм офіційно красти лісодеревину. Своєю чергою активісти вважають, що поліція Сторожинецького району та її начальник навпаки сприяє і прикриває незаконне вивезення буковин. Винського лісу. Він зараз працює на кримінальну групіровку. Ця групіровка називається Бурбак Максим Юрійович. Ліс просто крадуть, кругляк вивозять, формують на віскасами і формують на поїзда і вивозять кругляк за межі Буковини. Іон Шалар запевнив, що йти на зустріч місцевим жителям не збирається, тому забирати пост поліції нікуди не будуть. Тоді селяни вирішили силоміць відштовхати авто правоохоронців подалі. Аби угамувати розлючений натовп, прибуло підкріплення з обласного центру, яке дало чітко зрозуміти – вимогу людей не виконають. Діяльність цього поста є законною і нікуди він передислоковуватись не буде. Уже у понеділок у Банилові-Підгірному провели збори жителів села. Вони також жодного результату не принесли. Присутнім лише вдалося написати колективне звернення з проханням все-таки відкликати мобільний наряд поліції з території населеного пункту. Іван Сірецький, Сергій Льоткін, Чернівецький промінь.